Краса осіння просто неймовірна, спокійна, кольорова, чарівна. І доброта у тій красі подвійна, бо все ж тепло нам дає вона. Все в ніжні кольори розмалювала, щоб затишно і гарно нам було. І сонця промінці для нас послала, щоб і вони нам віддали тепло. А фарб і казки скільки є повсюди, лише погляньте вгору, в небеса. Ще трохи часу, і того не буде. А зараз аж захоплює краса. Трава зелена, а у ній ще квіти, листочки жовті кружаться в танку, а в синім небі ясне сонце світить, відряджене хмариночку легку. Відтінки і барв усіх не передати, і все це заворожує серця. А вітерець почав пісні співати, і заколисує природу пісня ця. Повсюди просто незбагненне диво, душа на хвилі осені пливе. В природі гарно, світло, незрадливо, а все навколо світле і живе.